Я б був би при владі, я б так само думав би, де заробити гроші, нічого не вкладаючи. Так? Молодці. Водій Василь Шкода незадоволений тим, що у Рівному хочуть облаштувати платні парковки за тарифом 20 гривень за годину. По Рівному, ну да, особливо коли переселенці переїхали до нас, то в нас велика дуже проблема з парковками. У нас навіть у вихідні дні неможливо ні їздити, ні паркуватися. Треба, щоб і платні були в нормальній країні, але щоб вони були збудовані справді десь. От, хай будують підземний, надземний якісь паркінги, роблять платні, звичайно, так. Але щоб і оставалися і безплатні. А тут завжди, ну, ввечері нормально, а вдень тут завжди завал, тут нема де стати, бачите, вже стають от з цієї сторони, хоча заборонено з цієї ставати. Дуже важко знайти місце. Я не то, що за платні парковки, якщо можна, було б добре, щоб вона була безкоштовна. От, але, ну, 20 гривень за годину – це, ну, багато. Це не для наших доходів. Міський департамент економічного розвитку розробив проєкт рішення, у якому йдеться про облаштування 32 платних парковок у Рівному. Як пояснив директор департаменту Володимир Липко, гроші планують брати, зокрема, аби в подальшому облаштувати паркомістя. Стосовно дорого, це послуга, яка не може бути дешевою. Взагалі, при формуванні такого тарифу враховується те, що має бути плата місту за оренду цієї землі. Тобто оператор, який буде в дальнішому брати участь в конкурсі, вигравати його і обслуговувати ті парковочні місця, от, він буде місту платити за оренду землі, буде платити паркувальний збір. Планується, що найбільшу парковку для автомобілів облаштують на вулиці Набережній від перехрестя вулиці Гетьмана Сагайдачного до проспекту Миру. Її загальна площа становитиме понад 1000 метрів квадратних, і за попередніми розрахунками розміститися у ній зможуть 110 автомобілів. Ці парковочні місця, вони визначалися за залученням спеціалістів, фахівців. Вони саме підходили з тої точки зору, що потрібно розвантажити центр міста. Спілкуємося з іншими містами, переймаємо їхній досвід, дивимося на їхні помилки, які вони вже пройшли, які вони зробили. Це і Київ, і Львів, і Луцьк. У кожного там свій був досвід, своя історія. Тому ми хочемо собі ставимо таку задачу, щоб до кінця року запровадити. Але якщо будуть якісь моменти, якісь нюанси, якісь правки треба буде вносити по ходу, то будемо вносити і, можливо, це трошки буде відтерміновуватися. Згідно з проєктом рішення, загальна площа місць для платного паркування становитиме понад 11 тисяч метрів квадратних. Вона розрахована на майже 1000 місць для авто. Для оплати буде застосовуватися додаток спеціальний для того, щоб це було зручно. Термінали – це додаткові витрати, капіталовкладення, плюс їх потрібно обслуговувати, це додаткові люди, додаткові теж витрати. От. Ну, не знаю, термінали, можливо, десь в якихось місцях і будуть застосовуватися, але це десь виключно і в невеликій кількості. Фахівчиня з питань транспортної інфраструктури Людмила Піліпака каже, що ініціатива облаштування платних парковок не лише розвантажить місто від автомобілів, а й надасть перевагу пішоходам. Мені повинні дати місце поставити мій автомобіль. По-перше, не повинні. По-друге, це ваш автомобіль. Якщо ви вже знайшли гроші, щоб його купити, і ви знаходите гроші кожен день його експлуатувати, то припаркувати на кілька годин, ви теж знайдете гроші. Місто, воно для людини в першу чергу, не для техніки, не для машин, а для мешканця, для людини. Додамо, що поки виконком не затвердив рішення, рівняни можуть впродовж місяця надсилати зауваження та пропозиції щодо проєкту. Ольга Верещук, Назар Мідріган, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини, Рівне.